Ніна Авраменко мешкає на Чорновола 65. Розповідає, їхні будинки стоять першими на лінії видимості Криворізького ремонтно-механічного заводу. Тож часто вітри приносять у їхні вікна сморід і пил з підприємства. Про відпочинок і здоровий сон з відкритими вікнами в цей спекотний сезон і мови немає. Дишати невозможно. Это КЦРЗ, который находится рядом с нами. Люди постоянно жалуются. Это происходит, ну вот где-то с 11, практически до утра. Что делать, в общем-то, мы не знаем. Мы постоянно вызываем экологическую станцию, чтобы делали замеры. Днем это, в принципе, нормально. А вот вечером, конечно, мы задыхаемся от этого. У міському управлінні екології зазначають, державні органи контролю вже давно не виконують свої функції належним чином. Тож уже третій рік проведення екомоніторингу повітря в міських житломасивах у зоні впливу промислових підприємств мерія постійно замовляє у Криворізькому відділі лабораторних досліджень. Виміри здійснюються на вміст забруднюючих речовин, які характерні для кожного підприємства. Ну, найбільш поширеніші – це діоксид азоту, діоксид сірки, оксид вуглецю, аміак, фенол, сірководин здійснюється в зоні впливу ArcelorMittal Криворіг, тому що це специфіка, формальдегід, ну і пил, звісно, постійно контролюється у всіх точках міста Криворіг. Це місце на Східному 3 є постійним для забору проб атмосферного повітря. Постійними є і скарги мешканців мікрорайону на викиди ремонтно-механічного заводу. Виміри здійснюються як днем, але в минулому році організовані були виміри і в 5-й годині ранку, і пізно ночі, 12-й, і в час ночі здійснювалися. Також були добові виміри. Всі дані, які ми отримуємо, ми всі передаємо до державних контролюючих органів, які мають право вживати заходів. Це Державна екологічна інспекція, це Держпродспоживслужба, також до правоохоронних органів, прокуратура, поліція, СБУ. Саме ці державні органи уповноважені накладати адмінстягнення, змушувати підприємства відшкодовувати збитки і втрати, заподіяні порушеннями природоохоронного та санітарного законодавства. Попередні дослідження якості повітря на Східному 3 зафіксували значне перевищення норми по пилу, формальдегіду та діоксиду сірки. Результати нинішнього екомоніторингу фахівці оприлюднять за кілька днів. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Костянтин Сологуб. Цей день.